Національні танці, пісні та традиційні костюми. В університеті імені Тараса Шевченка розпочався тиждень тюркських мов та культури – турецької, кримськотатарської, азербайджанської і гагаузької. Упродовж наступних 4 днів студенти-тюркологи знайомитимуться із традиціями цих народів. Подробиці розкаже наш Владислав Стужук. Запальні танці, народні пісні та традиційні костюми. Так на кафедрі тюркології університету Шевченка у Києві відзначають початок тижня тюркських мов та культури. Однак на сцені не лише азербайджанці, гагаузи чи кримські татари. Олександра Пархоменко народилася на Київщині і з дитинства захоплюється східними традиціями. Вже 2 роки вона вивчає кримсько-татарську мову на парах, а поза навчанням досліджує культуру народу. Каже, коли виконувала на сцені хайтарму, переповнювали емоції. Я відчувала дуже позитивні емоції. Цей одяг, вбрання, воно було дуже яскравим, дуже гарним і досить відрізняється від нашого українського народного вбрання. Кримсько-татарська мова і культура, вона потребує поширення і потребує того, щоб про цей прекрасний, колоритний світ знали якомога більше людей. Тим паче, що кримські татари є корінним народом України. Сарий Гілім, або українською «Наречена в жовтому». Пісню про заборонене кохання дівчини до пастуха виконала Софія Назарова. Дівчина українка, проте не забуває про своє азербайджанське коріння. 2 роки тому вона вирішила вивчити мову предків, щоб вільно спілкуватись з рідними тіткою та дядьком, які живуть в Азербайджані. Когда исполняли, действительно пели, я не хочу там хвалить нас сильно, но именно оно так звучало красиво для меня. Мы никогда так даже на репетициях не пели. Я аж все трепетала внутри. Лично мы были представителями азербайджанской культуры, и я являюсь представителем азербайджанской культуры, но мы относимся с уважением ко всем культурам и с удовольствием тоже готовы их изучать. Вот. И мне кажется, что таким образом мы развиваем тюркскую культуру. Українські та тюркські народи сильніші разом, переконаний посол Туреччини в Україні Ягмур Ахмед Гюльдере. Саме турецька амбасада та агенція турецького партнерства «Тіка» щороку з 2003-го організовують такі заходи. Це має з одного боку згуртувати студентів-тюркологів і водночас популяризувати культуру тюркських народів в Україні. Наші культури, они очень похожи друг на друга. У нас гостеприимство, и в Украине я вижу гостеприимство. И сотрудничество в образовании, это, конечно, усиливает нашу близкость, наше сотрудничество. Они читали поэмы на турецком языке. Я этому очень доволен, конечно, и я хочу, чтобы сотрудничество между турецкими и украинскими университетами еще были даже сильнее. Впродовж тижня відбудуться тематичні дні кримсько-татарської, турецької, гагаузької та азербайджанської культур. Студенти познайомляться з традиціями та визначними діячами цих народів. Владислав Стужук, Алі Карімов, Заман, АТР.